Бібліограф із 40-річним стажем Валентина Москаленко збирає краєзнавчу інформацію про Ярмолинецький район. На базі бібліотечної міні-друкарні жінка упорядкувала 285 одиниць книг. Щоб потім передати її нащадкам, щоб нічого не загубилося, щоб не було цих більше білих плям, які є в нашій історії. Інформації по всіх джерелах, деколи от інші, всі джерела вони трохи відрізняються. То поки знайдеш те, як кажуть, зерно правди, то треба перерити дуже багато різної інформації. Інженер комп'ютерних систем Ірина Ануфрієва розповідає, на виготовлення однієї книги йде від 1 до 5 днів. Примірник форматом А4 друкують на цифровому принтері. Собівартість готової книги від 8 до 50 гривень. Є в тверді, є в м'які. Це залежить від масштабності самої книги. Хочеться не просто історичні дані нашого краю, і навіть наші поети видають свої, а щось, якусь велику історію, якусь фантастику. Кошти на виготовлення книг беруть власного бібліотечного фонду, розповідає директор централізованої Ярмолинецької бібліотечної системи Олена Слободян. Та додає, надруковані книги розподіляють до бібліотек району. У нас є така Галина Колотило, теж вона вже дуже, в неї багато віршів і хоче збірочку, щоб ми її зробили. І також не допрацювали ми колись, є в нас така Оксана Капріян, і теж ми надіємося, що ми зробимо, вона не тільки пише, а ще й малює, і хочемо її книжку, бо книжку ми її зробили, але хочемо ще помістити її ілюстрації в цю книжку. Ідея займатися книговидавництвом з'явилась у 2015 році. Нас вимагає, по-перше, це робота наша. Ми видавали на початку методичні поради, рекомендації, бібліографічні показчики. Галина Колотило друкуватиме свою книгу на базі друкарні Ярмолинецької централізованої районної бібліотеки вперше. З наповненням поки не визначилась. І я написала вже більше, мабуть, 300 віршів в мене є, але я ще ні разу не видавала книжок. Тільки один вірш мій попав в збірку, коли «Щоб не вмерла Україна, навчен розбиті коліна». У мене інтимна лірика є, філософська лірика є, пейзажна лірика. Пишу, як кажуть, від душі. У бібліотеці зібрано понад 20 тисяч примірників українських та зарубіжних авторів, розповідає Олена Слободян. Цьогоріч заклад святкує своє 75-річчя. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, новини, Поділля, Центр.